На місці, де мають встановити прапор, сьогодні облаштовують фундамент. Робітник Валентин розповідає. Зараз ведеться підготовка до подальших бетонних робіт. Демонтуємо бетон і будемо виставляти опалубку на бетонній роботі. Додає, коли встановлять прапор, не прогнозує. Директорка департаменту інформаційної діяльності Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова говорить, загальна вартість проєкту становить 4,8 мільйонів гривень. Вартість самого прапора – 4,5 мільйона гривень. Разом з тим, загальна вартість проєкту – 4,8 мільйона гривень. Це в зв'язку з тим, що сюди увійшли також роботи з проєктно-кошторисної документації, технагляду, авторського нагляду та деякі інші роботи. Хмельничанка Валерія вважає, заплановані витрати на встановлення прапора не на часі. У нас жахлива дорога, наприклад, у дворах, жах просто. Тому що у нас затоплює кожного разу вулицю Зрічанську. Я ще вважаю, що потратити ці гроші на прапор – це якось зовсім. Хмельничанка Надія каже, сумнівається у нинішній встановленій вартості прапора. Дуже-дуже великі гроші. То я не знаю, що це він може стільки коштувати. 5 мільйонів. Що ж то за прапор такий буде? Побачимо. На пленарному засіданні сесії обласної ради і після неї питання встановлення прапора стало предметом дискусій між політичними та громадськими діячами області. Тоді, на початку квітня, позицію за встановлення прапора за 5 мільйонів висловили депутатка обласної ради від партії «Слуга народу» Оксана Натальська та депутатка від партії «Команда Симчишина» Тетяна Калюжна. Мова не про гроші, а мова про те, що життя воно триває. І ми бачимо величезну кількість проблем, з якими сьогодні бореться Україна, які якраз і є причиною несерйозного відношення до патріотичного виховання. За державні символи у всі часи вмирали українці і здобували нашу незалежність. Тому ставити на шалики терезів державний символ, такий як прапор, і будь-які інші моменти, це, я вважаю, це недоцільно. Проти встановлення прапора висловились народний депутат України від партії «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв, колишній голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет та координатор громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Андрій Попик. Є те, що потрібно сьогодні, і є те, що можна відкласти на потім. Символіка важлива, але її краще робити за рахунок меценатів. Символи – це дуже-дуже важливо для нашої країни, але цей символ має бути в серці. Він має відображати, кожна наша дія має відповідати цим символам. Якби голова облдержадміністрації сам вірив в цю ідею, я думаю, що він би і депутати від «Слуги народу», і ті, хто голосували, скинулись би своїми грошима, зібрали би зі своїх знайомих так само, але живими грошима розпоряджатись їм простіше. За словами директорки департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації Інни Михайлової, флагшток прапора становитиме 50 метрів, розміри 8 на 13 метрів. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.